Будівництво транспортної розв'язки на Шулявці розпочнеться наприкінці року, заявив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, проект вже розроблений, а на його втілення потрібно 1,5-2 роки. Нагадаю, в понеділок ввечері в районі метро Шулявська над проспектом Перемоги частково обрушився шляхопровід. Через це Кличко звільнив свого заступника з питань транспортної інфраструктури Ілюсу Гайдака і голову Солом'янського району Максима Шкуру.